Шкарлупа виду того яйця, писачок, свічка, віск та анілінові фарби. З такими підручними засобами маленькі і дорослі учасники майстер-класу з писанкарства взялися до роботи. Малюю традиційні писанки. У мене в ручках писачок. Мені дуже подобається. У мене малюночок дерева. А чому ти саме обрала цей малюночок? Бо він мені сподобався. Він такий гарний, такі листочки, завиточки. Сама зробила новий рисунок, коли придумала самий новий. І я зробила сонечко і розводку роблю. Я репеня. Подобається мені. Я давно хотіла це, не знала цього. І бабуся сказала мені, і я захотіла це зробити. І дуже порадувалась і роблю вже отак. Вот, красота. Так, мені дуже подобається, хотілося долучитися, оскільки доторкнутися до українських традицій і трішки відволіктися від реалій сьогодення. І бачила в Телеграмі, що є така подія, і вирішила, ніколи в житті цього не робила, роблю це вперше, тому дуже цікаво. Хочеться трішки історії почути, особливо про писанки. Я обрала ось таку сонячну, побачимо, що вийде в результаті, тому стараюся. Як народжується писанка? Не тільки розказали, а й показали учасникам заходу техніку оздоблення писанок. Поки рука не набита, виходить трохи нерівно. Але усьому можна навчитися при бажанні, а з порадами фахівців – швидше і легше. Ми нагріємо цей писачок. Бачите, він починає плавитися. От, і вже з нього буде віск випливати. Але ви зараз його підігріваєте, воно має бути тепле, бо віск дуже швидко застигає. І дивіться, вам там, де ви проводили олівцем лінії, ви собі покладіть собі зараз коробочки, і вам треба провести ці лінії обов'язково. Розумієте? І так от. Сегментик за сегментиком, не спішіть, але робіть це швидко, бо віск десь пару хвилинок гарячий, потім він застигає. Розумієте? От, попроводьте в вертикальній горизонтальній лінії. На майстер-класі відтворювали писанки різних регіонів України, зокрема, автентичні традиційні закарпатські мотиви. Писанка багата символами сонця, символами весни, як правило, зображували дерево життя, пташок. Найдекоративніші писанки гуцульські, вони там поділялися на багато елементів, розбивалися на поля і кожне поле декорувалося. Але також дуже багато християнських символів, тому що ну, це язичницький спочатку був символ, але з приходом християнства стає символом Христового Воскресіння. Тому ми знайдемо і дерево життя разом з Христом. Ось. І писанки багатоколірні. Гуцули вірили, що чим більше кольорів, тим вона магічніша. Це не перший майстер-клас писанкарства. Подібні заходи у різних локаціях Ужгорода влаштовують останнім часом як для закарпатців, так і для вимушених гостей краю регулярно. У такий спосіб готуються до Великодня і відволікаються від негативу. Це наша традиція. Тому ця писанка завжди була пов'язана з надією людини на щось краще, на прихід весни, нового сонця. А сьогодні ми з надією на мир, на перемогу у війні. І це така наша така акція, яка символізує культурний фронт. Тому намагаємося залучити людей до цієї нашої традиції і така арт-терапія для діток. Писанка на сьогодні залишається естетичним атрибутом у житті українців, а також окремим видом мистецтва. І символічно щороку на Великдень писанки відновлюються, набуваючи нового змісту.